Моя колега Юлія Лабурак від самого ранку моніторить ситуацію біля ковідних лікарень Одеси. Юлю, вітаю. Ти у прямому ефірі. Розкажи, де вже встигли побувати та що кажуть люди? Олено, привіт. Наразі ми знаходимося на території лікарні номер 5, що на Троїцькій, 37. Перебуваємо у засобах захисту, звичайно ж, бо одразу за моєю спиною ковідне відділення, перша червона карантинна зона, тому ризикувати туди зараз заходити я не буду, розкажу детальніше трішки пізніше і поясню чому, адже в коридорі зараз досить таки людно, а почалося все з 10-ї лікарні. В 10-ї лікарні ми там були близько 10-ї години ранку. І спочатку, на перший погляд, ситуація здавалася нам досить таки спокійною, півгодини нічого не відбувалося, проте далі, буквально за 15 хвилин, приїхали три швидких допомоги до ковідного відділення і доставили трьох пацієнтів, пацієнтів літнього віку, приміром, на мій погляд, десь за 70 років. Одна жіночка старша навіть була у кисневій масці, звичайно ж, двоє лежачих, і одного транспортували до відділення за допомогою інвалідної коляски. Кадри моторошні. Також ми побачили ось цю кисневу станцію, яку відкрили вчора на Малиновського. Нагадаю, у 10-му відділенні вчора ввечері вона з'явилася. Зараз біля неї працюють техніки, як ми бачили, заповнюють киснем балони. На жаль, поспілкуватися з родичами хворих нам не вдалося, адже на той момент нікого не було. Тим далі ми направилися, щоб більше дізнатися інформації, так би мовити, з перших уст від людини, яка кожного дня живе у цьому, яка допомагає всім, чим може, і я можу сказати так, і чим не може, шукає спосіб, до Катерини Ножевнікової з корпорації «Мострів», і дізналися, що нещодавно вона повідомляла, що залишився буквально один кисневий концентратор, як ми знаємо. Досить таки часто люди звертаються, і люди, і медпрацівники звертаються за допомогою до Катерини, просять саме кисневі концентратори, адже є випадки, коли місць у лікарнях не вистачає або ж не беруть, залежно від сатурації. І що нам розповіла Катерина, що вже шокувало, про те, що зараз спрацьовує такий людський фактор. Місць насправді в міських лікарнях дуже мало, і одні лікарі ще намагаються якось знайти те місце, обіцяють, шукають, інші вже засмучені ситуацією, такі навіть розчаровані, кажуть, що нічого не вийде і відмовляються забирати, в тому числі і швидка допомога, і самі лікарні. Тож, благодійний фонд «Корпорація Монстрів», щоб хоча б якось допомогти, видає кисневі концентратори. Ми були буквально в Катерини, може, 15 хвилин. За цей час четверо людей позвонили. Здебільшого це були люди з Одеської області. Навіть зателефонувала родичка жіночки, у якої сатурація менше 40. Також що з'ясувалося, саме перейдемо до 5-ї лікарні, в якій ми зараз перебуваємо, те, що в цій лікарні не вистачає ліку. Говорити про це на камеру родичі пацієнтів відмовляються, кажуть, що переживають за життя хворих, поки не готові ні морально, ні фізично. Проте ми поспілкувалися не на камеру і дізналися, що майже кожному родичу хворого дають такий список, лікар виписує те, що необхідно купити, і все-таки навіть у цьому ковідному відділенні на дверях була вивішена така листівка станом на 29 жовтня, ось такий залишок ліків, і розписано. Буквально 15 хвилин тому оновили цей список, і я побачила, що деяких ліків все ж чуть-чуть, трішечки стало більше, і, до прикладу, деяких ліків, коли в лікарні ще є 400 штук, то 4 позицій вже взагалі немає. І ми бачимо, що все ж таки родичі приносять ліки, родичі купують, чоловік розповів, що деякі ліки не може знайти ні в Одесі, шукає і по лікарнях, і в інших містах, і намагається викрутитися, бо кожен, зрозуміло, хоче врятувати своє,
лікарі, і родичі намагаються боротися за життя. Ну і думаю, цифри говорять самі за себе. Як ти вже, Олено, правильно підмітила, сьогодні майже за минулу добу, сьогодні опублікували статистику МОЗ про те, що за минулу добу в Одеській області майже 2000 нових випадків інфікувань. Ось така наразі ситуація. Більше розкажемо в наступних випусках. Передаю тобі слово. Спасибі за інформацію. Я нагадаю, це була моя колега Юлія Лабурак.